сьогодні ми будемо робити з інжира варення. У нас є отакий, друзі, інжир. Це те, що ми вже зібрали з нашого інжира, коли почали готувати його на зиму, вкривати на зиму. Ми зібрали ці інжиринки, вони були зелені. Я вам тоді показувала, що ми можна, що вони достигають навіть в такому вигляді, коли ми їх зібрали. А зараз ми зробимо знову, підготуємо його до зробимо. І оці всі інжиринки, які в нас є, в мене є в мисочці. Вони почали вже, я вже бачу, що вони не достигають. А вони вже почали сохнути. Ось такі манюні. І зараз я їх всі поріжу. Для цього я беру ніж. Мені дуже подобається працювати великим ножем. Ще в мене є і такий інжир. І з усього цього ми приготовимо варення. Складати буде вирізаний інжир вже в таку миску. Чому саме металеву я взяла, в мене вона покрита хромом? Ні, скоріш всього із нержавіючої сталі. Потім же ми будемо, звичайно, її відогрівати. Цікаво, то щось. Так, тому сюди, це наші зелені, нарізаємо. Так, мені треба так, щоб показати вам такий чудовий інжир. Хвостики, і різати я їм. Оці хвостики, вони сухі. Тому ми їх будемо відкидати. А поріжемо товщиною 5 мм. Ось такі будуть у нас такими скибочками, дольками. Поклюємо. Саме ті, які були достигли, отакі є чудові. Вони добре достигли, а зараз перейшла вже на зелену. І середні. Такі сокі дивіться. Будете дивитись наш інжир, ось такий ми отримали. І тепер засипаємо цукром, так, щоб воно покрило. Залишимо годин на 5. Щоб пустив інжир сок. Якщо не пусто сок, будемо додавати трохи сироп. Будемо дивитися по ситуації. Засипаємо цукром інжир.
скільки буде вони подогріти, залишаємо на 5 годин. І поставили підогріти. Потім знову поставимо на 2 годинки, нехай простоює, додавимо трохи цукру. Коли цукор у нас розстав, ми поставили на кип'ятіння. І ось такий у нас вже є сиропчик, який кипить. Залишимо ми його на час кип'ятіння. А далі подивимося, який у нас на смак. Я його скуштувала. Такий сильно солодкий і ось такий запах у нього інжира. Через 8 годин дивимось, ось таке у нас такої густини варенька. Зараз ми його підогріємо, доведемо до кипіння. 2 хвилинки покипить і закриваємо стерилізовані банки. Ось таке чудове і на смак. Смачно. Ми отримали варенки. І влітку їли із залишків. Будемо їсти і взимку.